Друзі, всім величезний привіт! Це програма «Ні стида, ні совісті». Сьогодні ми закрили в шафті для роздягання Артура Адамова для того, щоб Наталя Тур зайняла його місце. Наталі, доброго ранку. Я хочу, щоб ти мене сьогодні замінила. Це піц. Міла Єремєєва, як завжди, гріє своє місце, і я своє. Коротше, сьогодні будуть плітки, новини з шоу-бізнесу і так далі. Погнали. Що коїться в тому шоу-бізнесі? Даша Астафєва зруйнувала чужу родину. Це справжня зрада. Мішель Андраде розійшлась зі своїм коханим. Вера Брежнєва відбила в 28-річний Мішель Андраде мужика. Олю Полякову пограбували. Що вкрали? Боже, біда. Скандал. Навколо кого закрутився? Ірина Білокова така жінка з характером. Зварилася з Могалевською через Коляденка. Котечка, скажи мені, будь ласка, ти зараз у стосунках? Яку програму «Поспіль» ми спостерігаємо іскри між цими двома? Ну, таке життя бентежне. Бентежне. Так, бентежне. Скандалище! Бойфренд Лесі Нікітюк заявив, що вона його зрадила. І це ще якогось доброго місяця не пройшло від того моменту, як вони почали зустрічатися. Все, пішла по губах, так би мовити, Леся Нікітюк. Значить, в чиїх губах, як то кажуть, вона тільки не опинилася. Значить, бойфренд Лесі Нікітюк публічно заявив, що вона його зрадила у своєму інстаграмі. Леся, ось ця похотлива Леся, як ми бачимо, да, опублікувала фото, які повністю повторюють її романтичний знімок із бойфрендом, військовим Дмитром Бабчуком. От на фото Леся позує в машині, а поряд сидять різні чоловіки. А ти хотів бути там теж, да? Та ні. Що, я в чергу буду ставати? Давайте подивимося на ці жахливі фотофакти. Ого! Боже, господи, срам, сором. Тобто зрадила не з одним чоловіком. Ой-ой-ой-ой-ой. Раз, два, три, чотири, п'ятеро. Що ж це таке було, що такий генг-бенг відбувся в цих автомобілях, а? Так, ну, насправді, в коментарях одразу ж відзначився коханий Лесі Нікітюк під цими всіми фотками. Саме там він і написав, що це справжня зрада. Леся віджартувалася, що її сторінку зламали, тому вона все пояснить йому вдома. Що було вдома, який скандал, скільки побитого посуду, ми не знаємо. Але точно знає Міла Єремєєва. Я просто не розумію, я живу з Лесею і з Дмитром. Ти ж подруга, може вона тобі зразу подзвонила і сказала, боже, в мене вдома скандал, що робити, як мені це, типу, виходити з цієї ситуації. А я ж експерт в цьому, да? Я трошечки Суханов, трошечки цей психолог. Да, ну, насправді, люди добрі, зупиніться. Це все розганяється промо-кампанія до фільму «Песики». Да, і в цьому фільмі Леся, там якісь багато чоловіків, коротше, всі ці чоловіки перетворюються потім на песиків, і, власне, от всі ці чуваки, з ким вона тут ціловунькалась, це і є герої цього фільму, які потім перетворилися на песиків. Взагалі, дивіться, українське кіно, воно дуже круте, зовсім скоро в одній стрічок з'явлюсь я, поки що я не можу розголошувати, що це за стрічка, але побачимось там на великих екранах. Слухай, ну я б не казала, що Pornhub – це великий екран, прям, не дивлячись, де дивитися. Ну, в твоїх масштабах це великий екран, в моїх не дуже. Песики 6 березня у всіх кінотеатрах країни. Тим часом Даша Астафєва зруйнувала чужу родину. Вона опублікувала фотографію в інстаграмі в такій спокусливій сукні. І клас, дуже гарно, до речі. Чоловік написав коментар. Він написав їй, може переспим? І Даша вирішила опублікувати фото цього чоловіка, більше того чоловіка з дружиною і з дівчиною. Це кайф, слухайте, це тролінг просто вищого гатунку, так би мовити. До речі, це ж не вперше. Даша любить заходити на сторінки людей, які або хейтять так дуже сильно, або пишуть подібні коментарі. Тобто, ну, народ, ви розумієте, да? Чувак написав їй, ей, давай переспимо. І тут вона заходить до нього на сторіночку, його фотку з дитиною і з жінкою у себе виставляє в своєму вже інстаграмі. І що вона там підписала? Чий переспун? Як це мило. Ні, я вважаю, до речі, що це взагалі не ок так робити. Вона реально могла цим зруйнувати сім'ю цьому чоловіку. Тобто, а що в голові у чоловіка, який має родину, пише може, публічно? Може, він випив, може, в нього поганий день був, але він написав. А чого ти виправдовуєш? Це твій родич?
Це твій колишній, майбутній? Ну ні, ну просто для чого так це публічно так людину принижувати? Дівчата, вона не принижує. Дивіться, стоп, секундочку, я пропоную, я зараз швиденько збігаю за надувним басейником, налью туди масла, і ви будете там виясняти стосунки. Норм? І нам підвищують зарплату. Ну так, так. Ну так, так, ну що ж робити? Я вважаю, що це нормально. По-перше, це був публічний коментар. Давай не будемо про це забувати. Його так, дружина... Так, він десь на її в приваті хто написав. Він не написав її в дирек, він написав дружина, публічно. Дружина, може, так і не побачила, а так побачить. Ну і що ти думаєш, дружина зробить? А дружина така, о, було б прикольно, якби ти переспав з Остап'євою. Ні-ні-ні, там вона така, було б прикольно, щоб ми разом всі переспали з Остап'євою. Коротше, я підтримую Дашу Остап'єву, вона молодець. Такого. Я проти теж такого. Підтримую, Дашка, лучша. Як пишуть лучики, в коментарях. Лучики. Луча. А те, що сім'я розлучиться, дитина потім буде без батька рости, та це ніхто не думає про це. Ну що, він може одружитися, потім все-таки доб'ється серце Даші Остап'євої, вона вийде за нього заміж і буде мамою для цієї дитини. І подругою для колишньої дружини. Це дуже оптимістичний сценарій. Пишіть коментарі, друзі, як ви думаєте, Даша Остап'єва правильно зробила, що ось так відреагувала на такі коментарі, чи все ж таки це ай-яй-яй, і не можна так робити. І пишіть нам коментарі, щоб ви з нами зробили, з кожним із нас. В тебе що, овуляція чи що? Ні, це у Наталочки, мені передалось. Ага, я поняв. Зв'язок просто особливий з Мілою. Да. Щось намічається. Погнали далі. Мішель Андраде? Що Мішель Андраде? Розповіла, що... Чарівна дівка, не заміження! Вона розійшлася зі своїм коханим, і серце наразі вільне. Не розійшлася, відбили, забрали в неї чоловіка. Та ти що? Слухайте, скільки вони років з ним зустрічунькали? Так, давайте розкажемо, з ким. Ну, коротше, типу, перше просто ходила інформація, що Мішель Андраде зустрічається з якимось чуваком, типу, трохи старшим за неї. Не з нашої сфери. Який подарував їй автівку. Автомобіль, да, типу, що він їй там подарував не з шоу-бізнесу, ось. Бо шоу-бізнесу зараз важко кому подарувати машину з такими ситуаціями в країні, да? Ось, це якось так трималось трохи в таємниці, мало про це говорили. Але зараз просто вибух. Серед ясного неба. Вибух, так, серед ясного неба. Розбите серденько в маленької киці Мішель Андраде. Зато... Ну, така вона вже й маленька, їй під 30 років. 28 років? 28, до речі, Мішель... Я думав, їй 22-23. Це вона лишилася в тебе в пам'яті. Amore nunca termina sin ti contigo adios. Коли вона ще співала цю пісню. До речі, у Мішель нещодавно був день народження. Ми вітаємо тебе, Мішелька. 10 листопада, да, так? Нещодавно. Будь щаслива, не дивлячись ні на що. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш. Грай, музико, грай. От, да. Так що, хто відбив, хто розбив? Пам'ятаєте, минулого разу ми обговорювали новий роман Віри Брежнєва? Та ладно! Віра Брежнєва відбила в 28-річний Мішель Андраде мужика? Ну, на досвіді, чувіха, на досвіді. Що ми тут можемо сказати? До речі, Вірі зараз 42? Да, 42 роки зараз Вірі Брежнєвій. Давай, вона не лишилася ще 30-річною в твоїй пам'яті. Вже 42. У вас різниця з Брежнєвою 2 роки? Можна сказати... А які дві різні долі? Ну так, да, вона блондинка, я брюнет. В неї є оці штуки, в мене нема. І слава Богу, що в тебе немає. Якби вони в мене були, я б з дому не виходив навіть. Ви що думаєте? До тебе, весело би до проводив тебе приїжджали час. Просто? Весело би проводив час. Минулого разу ми обговорювали, що Віру Брежнєву побачили на концерті «Океану Ельзу» з чоловіком. Да, і сказали, що це її новий бойфренд. Wow. А як виявилось зараз, виявляється, що він зустрічався з Мішель Андраде. Її це новий бойфренд, а Мішель Андраде це старий бойфренд. Хитро і підло втрутилась в стосунки двох людей. А ти звідки це знаєш? Може він її надзвонював, сидів в неї під домом. А ви сьогодні в одній категорії, я у всьому проти вас. Та чого? Ти просто всіх просто звинувачуєш невідомо в чого. О, Адамов дзвонить. Ні. Просто на тому місці сидить Адамов. А може в цього чоловіка є така мулька, йому фетиш, йому подобаються публічні, подобається відомі... Подобається паралельно вести декілька романів одночасно. Так можливо це не декілька було одразу, можливо по черзі вони вистроїлись чергу. Може це кохання? Чого ви так зразу, ну це от розбили? А я кажу, що в нього фетиш зустрічатися з публічними дівчатами. Може, наступна буду я, напиши мені. Міла, наш тобі такий чоловік, який оце ти не ходить. Співаєш? Ти ведуча. Він наш по співачках. Нічого страшного, я зараз як заспіваю, і все. Угу.
треба сім'янина обрати якогось тебе. Тут піде від тебе до кого він Котечка, піде? Котечка, скажи мені, будь ласка, ти зараз у стосунках? Не знаю. Ти не визначилась? Не визначилась. А ти зараз у стосунках? Ні. Я не хочу стосунки. Який прекрасний тост. А чого? Не хочу, у мене аскеза на чоловіків зараз. Бо просто всі, знаєте, всі і пробують, і хвалять, а замуж не беруть. А заміж не беруть. Вірка Сердючка, пам'ятаємо. Так, окей, народ, слухайте, як ви думаєте, це кохання все ж таки, чи це перебірливий чувачок попався? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію. Що він пішов від Мішель Андраде і прийшов до кого? До Наталочки Тур. До Міли. Добріше. Раз ми вже торкнулися цієї чарівної теми кохання, зіркових пар, любовних трикутників, любовних чотирикутників, квадратиків цих, ромбіків. І, як то кажуть, знову тисне у скроні, а я, що там? У старому вагоні. Знову тисне у скроні, а я... І трошечки він. От того він на тебе і не подивиться, бо ти навіть слів пісні не знаєш. Це коротше, пісня Дорофієвої. Зустріч року відбулася. Я б навіть сказав не зустріч року, а зустріч двох років. Десятиліття. На одному заході зустрілись нарешті Дорофієва. До речі, як написали, це всюду цей заголовок пройшовся. Журналісти? Да. Дорофієва з чоловіком показалася на одному заході з Дантесом. З Дантесом і з Дантесом і його коханою щось таке. Практично ніде не написали, що це Кацуріни. Зато написали, що це були Дорофєєва з парою і Дантес зі своєю парою. Отже, жучари які, так? Ну, дивіться, по-перше, це була виставка Діма Монатіка, яка, до речі, досі ще продовжує свою роботу. І буде працювати до 24 листопада в ЦУМі. Заходьте, будь ласка, подивіться, там дуже круто і яскраво. Так, і Діма ж товаришує з Дантесом, відповідно, з Надією. Але їхні долі розійшлися і треба запрошувати. Розійшлися. Можливо, ти була на цьому заході? Ні. Тебе не запросили. А ти була? Ні. Тебе не запросили. Я дуже сильно страждала, шкодувала, їла торт і плакала. А мене запросили, але я не зміг прийти. Ну, це, звісно, неділя. Ти зі своєї Криківщини поки вийдеш, вже і вівторок буде. Можливо, вони і не перетнулися, але преса зробила все задля того, щоб зробити один колаж, поставити поруч і нагадати. Тому що там погано, і навпаки треба дружити, разом там повечеряти, вони вже подружились один раз. Ну, що в цьому погано? Навпаки, добре, воз'єднання таке, то всіх сварять. Нехай буде. Почекайте, дивіться, а чому от всі думають, що вони між собою іменно посварять? Можливо, ці розставання вони були такі, вони такі сиділи, слухай, давай розійдемо, давай. І розійшлися, і просто на такій дружній ноті. І такі, давай зійдемося. Так би мовити, так. А потім така, о, а що ти робиш, Кацурін, там, Надя? Що ти робиш, типу? Та нічого ти, а їдемо на кафе. Та поїхали. Це з'їздили на кафе, якось, знаєте, зав'язалось і все. Чомусь і думають, що вони обов'язково посварилися. Слухайте, у кожного вже своє життя. Треба жити далі. І я думаю, що враховуючи те, скільки років Дантеса Дорофєєва в шоу-бізнесі, в них вже імунітет на хейт, на коментарі, на те, що скажуть люди. А от ви знаєте, у мене навпаки інше от є запитанечко. Ну окей, разом. Ну от вони приїхали туди на цю подію. А поїхали з події вони разом чи окремо? Ну... Сподіваємось разом, їм треба випити вчетвером. І запросити Наталочку. Вона якісь такі, знаєте, шикарні завороти, повороти всього. Так, добре, ну що, ми бажаємо їм щастя, здоров'я, діточок, як на небі, зірочок, молодці, всі гарно виглядають, посміхаються, значить, всі щасливі, правильно? Правильно. Так, а до речі, у Наді ще й концерт у Палаці спорту. От буде 23 листопада, так? 23 листопада? 22 листопада. Це вже скоро? Це цього тижня, в п'ятницю ми йдемо. Це наступна п'ятниця. Наступна. Ну, я вже на концерті. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Так, точно. Охолола, зажило. Короче, яку програму поспіль ми спостерігаємо іскри між цими двома. Тому, якщо ви побачите на концерті Наді Дорофєєва, що ці двоє цілуються пристрасно, то нічому не дивуйтеся, все до цього йшло. Олю Полякову пограбували. Що вкрали? Сумку. Вкрали, в неї телефон. Використану білизну. Телефон вкрали. Телефон. Там була така дивна ситуація, вона йшла. Пустила пиріжок телефон. Знайшла.
вона впустила телефон, і тим часом хтось прибігав і просто вихопив цей телефон, схопив і побіг собі далі. Це десь Києві було чи десь біля перепічки? Вона не уточнювала, де це було, але ось така ситуація. Вона була більше того, вона сказала, що в неї якимсь чином це є все на відео, де якийсь чоловік хапає телефон, і от вона тепер думає, що робити з цим відео, чи йти з ним в поліцію, чи опублікувати в мережі і зробити цю людину відомою, як мінімум, на всю Україну. А скільки часу вже пройшло з моменту цієї крадіжки? Місяць-два? Та ні, десь 2-3 дні пройшло, це зовсім. Але Оля ще до сих пір роздумує, так? Роздумує. Але бачите, як вона благородно вчинила? Вона не показала цю людину на всю країну, на відміну від Тому що він її не писав, давай переспим. Ну, я думаю, якби і написав, то... То вона б відповіла одразу в коментарях і відмітила дружину. Слухайте, ну, Оля, мені здається, треба якось трошки активізуватися в кінці до кінців, а? Ну, бо тому що я думаю, що в Олі там є досить цікаві... Листування, фото, відео. Ну, з чоловіком, може, вони нюцами перекидуються, чи ще щось. Ну, якось, ну, слухай, давай шукай вже той телефон в кінці кінців. Ну, скільки це можна, то все. Олі, ми дуже співчуваємо, сподіваємося, що на телефоні була покладена захисна плівка, екран не постраждав, коли він падав. От, і, може, в принципі, був застрахований телефон. Подвійна аутентифікація. Да, тому, ну, типу, вона зможе якимось чином поправити цю ситуацію і Боже, купити біда, собі новий. Біда, Боже, трагедія. Погнали далі. Холостяк. О. Дівчата, ви дивитесь «Холостяк»? Ні. Коротше, я присвятив на минулому тижні час, я знайшов десь запис... Вільних 6 годин часу. Ні-ні-ні, ви що, я не витримав. Віконце у графіку. Коротше, я попробував подивитись все це діло, значить, глянути. Ну, типу, я ж думав, що от, блін, це ж буде такий холостяк, воно все буде по-іншому. Відношення будуть зовсім по-іншому, там, між учасницями і цим, і Тереном, і так далі. Хрен! Як було, оце тьолок понабирали, коротше, блін, які між собою. Як холостяк до них ставиться, так само, як і колись ставився, коротше, всі такі на пафосі, на понтах. Коротше, нічого не помінялося. Все? Це вся новина? Ні, це все моє враження від того, що там відбувається. Я просто не дивлюсь. І, до речі, добре, що злили, хто там вже переміг, бо тому що це, коротше, я не дивлюсь, одна і та ж сама шарманка. Ну, 6 годин. Там і перша, і друга серія теж по 6 годин. По 6 годин. Мати рідна, цариця небесна, звідки в мене стільки часу, щоб 6 годин дивитися або навіть фоном це слухати холостяк? Якщо взяти от похапцем все, що літало, якісь заголовки, про що люди говорили навколо холостяка, да, і зробити такий, типу, короткий зміст того, що відбувалося. Значить, холостяк Терен – дуже пихатий і самозакоханий чувак. Дівки, як були дівками, так дівками і залишилися. Все там повністю регулюється, всі відносини, всі скандали. Ось, нічого там немає щирого і правдивого. І вже всі знають, хто переможеться. От, в принципі, короткий виклад холостяка, як на мене. Да? От, судячи по тому всьому, що вже було в цьому. Ну, до речі, якщо всі думали, що цього холостяка будуть любити, будуть вражені його історією і так далі, то в мережі його доволі сильно критикують. Ось навіть нещодавно він нарвався на хейт, коли знявся в шоу з Дурнєвим «Їжа Дурнєва», і вони там куштували дешеву їжу з супермаркетів, і вони висміювали цю їжу. І люди в коментарях прямо бурились дуже сильно. А що вони там таке цікаво їли дешеве і висміювали? Плавлений сирок, сосиски, ковбаса, огірки, пельмені, м'ясо, морозиво, йогурти тощо. І вони це доволі так зухвало коментували, на що люди відповідали, що так пів країни зараз так живе, що немає грошей в людей купувати дорогу їжу, а ви з неї насміхаєтесь. Тому отримав на горіхи від людей Терен. Слухайте, ну всі знають, хто такий Олексій Дурнєв і які в нього програми. Якщо передивитися якісь минулі випуски, там навіть так, тут іншими... не про Дурнєва мова йде, тут іде мова про Терен, що будували в нього світлий образ ветерана, святої людини. А люди розчарувалися в ньому. Слухайте, ви краще не будуйте ці ілюзії, не створюйте, щоб потім не розчаровувати. Ти в камеру говорити, не нам. Я в камеру. Четверта камера моя, я пам'ятаю. Ви для того, щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватись. От і все. Ну, от типу основний коментар, який, напевно, підкреслить, це те, що там відбувалося тоді в цьому шоу. Так демонстративно фекати на продукти, які для багатьох є способом виживати, особливо для пенсіонерів, якось сумно дивитись на це. Ну, може, скільки років в Терену взагалі? До 30. Ну, до 30. Ну, може, він ще просто молодий, він зараз так хапанув великої слави. Відкриваємо нашу базу. А ця велика слава, вона, можливо, і популярність, років. Вона його трохи, знаєте, оце от збентежила, збила з правильного напрямку. Я думаю, що з ним попрацюють його піарники, розкажуть, як треба себе поводити в суспільстві, і все буде нормально. Може.
«Хто була твоя кохана дружина?» Білик поставила Коляденка у незручне становище. Я а думала, ти Жені, Жені ставиш питання. Це, до речі, була доволі кумедна ситуація, тому що Коляденко брав участь в одному з шоу, де йому там ставили питання. І... Там, де Надя Матвєва? Угу. Якщо він там не знав відповіді, то... А, це твоя улюблена гостеса. Це злинство. І якщо він не знав відповіді на якесь питання, він мав право комусь зателефонувати. І от на одне з питань він зателефонував Ірині Білик, і перше, що вона йому сказала, це не називати її Іриною, а називати якось там Люба Іринко, така кокетка Ірина Білик. І потім вона... Ой, обожнюю, і Руська просто це man love. І потім вона йому запитала, хто була твоя кохана дружина, перша чи я? Стоп, а перша це була Коляденко? Коляденко, так. А вона була друга ж, да? Я ж так? Ну що, ти не пам'ятаєш, як з балькона все летіло? Так-так-так. Така показує характер справжньої жінки. І на що Коляденко їй відповів, що Ірина та Олена найкращі жінки в Україні, бо таких, як вони, не буває. Слухайте, ну це прям моя розмова з моїм колишнім. Я коли, яким з них? Я коли отак трошечки закладу. А я, це кожного вечора. Та ну, ну неправда. Ні, неправда. У мене два тижні ранкового шоу. Якби я закладала, то хрен би хтось виходив на четвертий поверх на радіо Макс. І я інколи можу так трошечки тяпнути і зателефонувати колишньому по відео і казати, ну що, як твоя терпіла? Або кого ти кохав більше, мене чи її? Ой, да то зрозуміло, що тільки мене, господи, ну після мене вже не рахуються жінки. Тут у вас якийсь тут чат дівчат вже почався, я так дивлюся, да? Так, коротше, то він їй відповів, що, ну, коротше, увільнув, так би мовити, да? Та, більше того, Ірина Білик, вона така жінка з характером. Вона ще й розповіла, що коли був проєкт «Шанс», вона його дуже сильно ревнувала до Могилевської і навіть сварилася з Могилевською через Коляденка. Отже, жучара цей Коляденко, да? Був раніше шоу-бізнес, да? Не то, що зараз всі такі, ой, та що ви, та ні, та куди, та я. Зараз ніяких романів таких нема, скандалів немає. Кошмар. Куди світ цей котиться, чесне слово? Якби не Євген Клопотенко, а що з ним? То не було б навіть про що розказати. Євген Клопотенко взяв участь в програмі «33 запитання» від Lux FM, яку можна подивитись цю програму на цьому ютуб-каналі Lux. Це ж наша улюблена програма «33 запитання» з Женєю Фішаком, яку ми дуже любимо. Ти коли-небудь вивчиш моє прізвище чи ні? А що я сказав? Я не Фішак, я Фешак. Чіткіше. Фешак. Так, да. Чітко. Має відскакувати від зубів. Наша улюблена програма «33 запитання», де ведучий Женя Фешак. Коротше, він розповів про те, що в нього там багато було романів, всяких зустрічей. Він називав про те, що було багато романів, навіть з публічними якимись відомими дівчатами. Правда, не називав їх імен. А чого ти на нас дивишся? Бо щось мені здається, що ви маєте телефон Клопотенка обидвоє. Ні, ну ми з Женькою знайомі, мені подобається, як він готує не більше. Ми, до речі, згадували про тебе разом з ним, він не згадав про те. Ось, ну але ми зараз не про це. Коротше, типу, він ще розказав страшні історії про те, що дівчата робили аборти. Після зустрічі з ним. Психологічно? Це, до речі, нормальна доросла розмова, визнати, не приховувати такі історії, тому що, ну, якщо така історія була, і якщо вони обоє не були готові до дітей, то це абсолютно кращий розвиток подій, ніж якби та дитина народилася в нещасливому союзі і потім би виховувалась там без батька або в якійсь травмованій сім'ї. О, зараз налетять коментарі. Ну, чого? Люди, напишіть ви свою думку в коментарях. Ну, що розібрати, правильно, неправильно вони це робили і так далі. Слухайте, у кожного є своє правильно і неправильно, у кожної людини. Чому деякі люди вирішили казати, оце правильно, а це неправильно? Дай людям висловитися в коментарях, що так, ти зразу пишіть, починаєш. Так, пишіть, що це? Хочете. Не подобається моє обличчя, ну подивіться на своє. До речі, що згадав Клопотенко і про роман зі Златою Огнєвіч. Всі деталі в програмі «33 запитання» від Lux FM на цьому ютуб-каналі. Парфінюк же розійшовся. О, точно. Це, до речі, доволі гучна новина була. Так. Ой-ой-ой-ой! Парфінюк, дивіться, Парфінюк розійшовся, Мішель Андраде одна. Що коїться в тому шоу-бізнесі? Це, до речі, цей шлюб це було передбачено. Вони занадто молоді, занадто юні, народили дитину. Чого занадто молоді? Скільки їм? По 20 років. А коли наші батьки?
З 15 років. Ну, не жили в інші часи. Ну ти подивись, скільки зараз навколо спокус. Зараз треба пізнати трохи життя, потім одружуватися. Це просто шоу-бізнес, знаєте, там отак, типу, час від часу оці шестеренки отак виходять, так жик, змінюються, знов чум, сходяться. І отак відбувається обмін всередині українського шоу-бізнесу. Слухайте, так може виходить те, що Парфенюк зустрічається з Мішель Андраде? Він вирішив знайти собі дівчину на досвіді? Ну, вона ж для нього. Мішель Андраде не звернула повагу при всій повазі до Парфенюка на такого юного хлопчика. Чого? Ну, ти подивись, який їй тепер чоловіків подобається. Дорослий, зрілий, багатий бізнесмен. Мені подобається Парфенюк. Ти би йому з ним би коротше, ти би пішла з ним на вечерю? Та на Макдрайв заїхали. Тепер вже можна? Та що ти розказуєш? Ти от розповідала, що які тобі чоловіки подобаються, взагалі не в типажі Парфенюка. Те, що я розповідала там, і те, що розповідаю тут, це дві великі різні речі. Да-да-да. Привіт, Юра Ткач. Вона нам багато що розповідала. Прям, знаєте, ми почали фоторобот складати, але чомусь получився Юра Ткач. Так, друзі, ну слухайте, Парфенюки розійшлись. Мені здається, що це все дикий прогрів. Бо тому що в нього ж зараз сольний концерт в Києві. І мені здається, що це просто дикий прогрів. В нього вийшла крутейший трек, в нього вийшов «Врубай». Ось зразу після цього шаленого успіху цього треку почалася оця підготовка до сольного концерту, який от-от-от має бути. І отут все, вони плачуть. Але ж ви помітили, що вони так розійшлися, що кожен шкодує, що це відбулося. Ой, і вона там в себе відео. Він, до речі, щось взагалі нічого не коментував. Пісню романтичну співав, ти що? Він все коментував. Все так виглядає, що ніби вони... Вони пост спільний написали взагалі-то. Да. Ти не бачила? Коротше, мені здається, що це все, ще раз повторюся, дикий прогрів, і що все це повернеться ще на круги своя, так би мовити. І ця пара знову зійдеться. Але десь розходяться, десь сходяться. Легенда атлетики Ярослава Могучих зізналася. Та-та-та, ми ж мусимо про це поговорити. Що вона виходить все-таки заміж за свого 20-річного нареченого. Але вони перед тим посварилися страшно ж, да? Там взагалі була сварка, вони мусили чуть ли не все-все-все, не буде ніякої женячки. Люди так хвилювалися. Боже мій, церкві цілу службу Божу, розумієте, за здоров'я молодих організовували, щоб все назад зійшло. А її хлопець також спортсмен? Так. Але він не українець, по-моєму, так? Українець? А, це Назар? Він чи не українець? Це Олі Харлан. А, у Харлана. Ну, чуть перепутав. Назар Степанов. Назар Степанович, так. Да. Менше з тим, я що хотів сказати вам, що всіх дуже, ми всі раді за Могучих, що вона виходить заміж. І що вона така могуча наша. Що вона така та, могуча. От, але багатьох цікавить, от, подейкують про те, що спортсмени перед важливими змаганнями утримуються від занять коханням. Так, да, у футболістів це таке є. Ну, ти ж знаєш. А всі футболісти, чи тільки там нападаючі, захисники, всі. Воротарі? Всі. Навіть ті, хто на лавці запасних. Навіть абсолютно. Суддійська бригада. Так. Да. Навіть ті, хто травку прибирають, теж утримуються. На досвіді, я дивлюся. Ах, на досвіді. Так от, значить, про це, чи займаються чемпіони, значить, цим ділом. Інтимом. У мене це залежить від періоду. Це чи тренувальний, чи це змагальний. У змагальний період – ні! Не можна займатися кексом, розповіла Ярослава. От, да, це не займається. Що робити? Ну, треба утримуватись. А от після заходиш на марафон. Ай на досвіді, наша міла, слухай. Чесне слово. Названо ім'я найсексуальнішого чоловіка року. І це не Євген Фишок. Дивно. Фе-фе-фе-фе-фе-шак. А ним став 45-річний актор. Це в Україні вибрали? Ні, ні, в світі, журнал People. Джон Кразінський. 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 Це серіал «Офіс». Я подивилася я на цього, значить, найсексуальнішого актора. Я щось не зрозуміла. Можливо, в когось поганий зір. Можливо, що це була за комісія, яка вирішувала це питання? Добре, що я не в цьому списку навіть. Міла, це може харизма. Ну, тобто ти ж не спілкувалася з цим чоловіком. Зовнішність чоловікові це не так і важливо. Так з'ясовують найсексуальнішого чоловіка планети, а не його так, розумові здібності. Вона може бути в розумових здібностях. Подивись на нього, можливо він розумний. Але він... Та люди на цю, дівчата дивляться на цю фотку, половина країни пересохла. Засохла. І засохла. К
квіточки. Да. Ви якісь злі. Так, друзі, напишіть ви, дівчата, ви підтримуєте, що цей хлопець заслуговує бути найсексуальнішим у світі? Чи ні? Чекаємо на ваші коментарі. І хто в Україні міг би отримати такий титул? Або все ж таки Том Харді. Так, до речі, дівчата, перед наступною новиною скажу, що після того, як я це прочитаю, ваша черга. Кендал Дженнер знялася голяка і показала нову зачіску. Так от, дівчата, ваша черга. Нам треба піднімати перегляди. Я тільки вчора виставила... Де? Ми не бачили. Ти бачила? І я не бачила. Купальнику, що ти не бачила? Ти лайкнула. Так, ми вдвох зробимо таку фотографію? Так, давайте. Ви будете одна... А це заспокоїться не може з того моменту, коли я відмовила цілуватися ні сюди, ні совісті. Ще все попереду. Попереду новорічна ніч. І цей чарівний час, коли стаються дива перед Новим роком. Да. Так що хто його знає, що буде на новорічному випуску. Так, дівчата, з вас фотки на наступний раз, щоб було, кажу, нам треба піднімати перегляди. Ну, мені треба фотографа замовити, студію. Я вас пофоткаю, щоб ви переживаєте. Тут мене на наступний око... раз буде сидіти Артур, тому фотка треба Міли і Артура. І Артур, я бачу, як Артур. І потім влаштуємо батл в коментарях, в кого красивіші цить. Так. В Міли чи в Артура? Так. Друзі, згадаємо про команду... Кургани Агрегат. Вони приїхали в європейський тур, благодійний європейський тур. І це справді благодійний тур, тому що з європейського тура вони привезли 14 мільйонів 38 тисяч гривень. І що саме основне, повернулись в Україну після того, коли їх випустили. Уявляєте собі? Так, да, там вийшло понад 5 мільйонів гривень. Це були квитки в 16 європейських містах. А всі інші кошти були, тому що вони влаштовували аукціон. Дуже багато всього було продано. І все це для нашого українського війська. Що ми хочемо вам сказати? Будь ласка, не забувайте донатити. Обов'язково це робіть. Допомагайте нашим захисникам і захисницям. Вірте в Україну. І все буде Україна. Цьомки-бомки, до наступних зустрічей. Па-па! Та-дам!